Криворізька громадська організація творчих інвалідів та інвалідів-підприємців «Разом» відзначила 9-річчя своєї діяльності. Так сталося, що цей день народження збігся у часі з іменинами заступника голови організації Світлани Комарової. Ця життєрадісна жінка змогла об'єднати всіх небайдужих людей і створити справжній творчий колендайк для тих, хто вирішив розвивати свій талант у будь-якому напрямку. З цією метою 6 років тому за допомогою спонсорів Владислава Іцьковського та Юрія Арсеєва був відкритий центр творчості інвалідів «Разом», який тепер знають не тільки в нашій країні, а й за її межами. За цей період центром було проведено 50 виставок та концертів, літературних і поетичних вечорів, майстер-класів з рукоділля. Я не могу помогать деньгами, но я могу раскрутить любого творческого человека. И даже не творческого, могу найти в нем талант. Потому что Бог, забирая что-то одно, взамен обязательно дает что-то другое. Серед присутніх на святковому заході була й ідейний натхненник створення організації Ольга Валенська. Здесь, во-первых, в отличие от других, так сказать, центров, творческих, культурных, здесь есть душа. Здесь есть аура, это не слова. Они настолько, эти люди, добрые, они настолько искренние, понимаете? Они вам верят, вот каждому вашему слову, потому что они чувствуют, они, у них интуиция очень развита. Серед яскравих здобутків центру – проведення виставок Віталія Мельниченка, Світлани Терлецької, Ірини Кононенко, Володимира Думанського. З останніх – презентація експонатів з дерева Олександра Куренка. Мы дружим со Светланой Михайловной очень давно. И я приезжаю сюда со своими подружками, потому что здесь такие прекрасные выставки. Здесь прекрасно и бисером вышивают, и крестиком, и картины Виталия Мельниченко, и по дереву вот резьба. И вообще всегда после этих выставок всегда концерты. И получаешь такое удовольствие. Загалом для багатьох центр став другою домівкою. Творчий вечір видався багатим на спогади та численні родзинки. Зокрема, колишній військовий льотчик Валерій Сухоруков подарував іменинникам свої пісні. Кто заходит сюда, понимаете, какие-то крылья у людей, какой-то полет. Поверьте, у нас хватит в нашей организации, нашей команде такой большой, яркой, хватит и времени, и желания, и сердца вложить в ваше творчество.